Всім привіт! Друзі, сьогодні нарешті настав час поговорити докладніше про оцей от чудовий ніж Спайдерко Вокер. Я все відкладав це відео, оскільки намагався та сподівався придбати ще парочку дуже цікавих варіантів цього ножа, щоб заразом показати їх вам. От. Але так склалося, що мені не вдалося це зробити, оскільки то були такі варіанти і моделі, які дуже рідко зустрічається і є досить такі недешевими. Тож мені, на жаль, не вдалося їх придбати, але, можливо, колись потім я зможу це виправити. І тоді ми подивимося на них окремо. А сьогодні просто поговоримо більш докладно про оцю от чудову модель. Першу модель, яку взагалі було випущено компанією Спайдерко Вокер. Модель має наразі індекс C01, але коли вона була випущена, вона мала просто номер 1001. Тож з цього, мабуть, можна зробити висновок, та такі далеко йдучі плани компанії Спайдерко випустити 1000 різних моделів ножів. Отже, це таке невеличкий відступ. Отже, Спайдерко Вокер. Модель ця була представлена в 1981 році, тобто самій моделі наразі вже 42 роки. Ну, так само, як і мені, до речі. Отже, випущені ми були в один і той же самий рік. Свого часу ця модель була дуже інноваційна, хоча це оцінили не одразу, але тільки трохи згодом. Отже, це був, по суті, перший, так би мовити, тактичний ніж. Це був перший ніж, який можна було відкрити однією рукою за допомогою отвору у клинку. Наразі всім відомо Spider-Hole. І це був також перший ніж, який мав кліпсу, за допомогою якої ми зараз всі носимо на кишені будь-які ножі, по суті. Отже, було досить багато нових для того часу інженерних рішень, які всі були об'єднані у цьому ножі. Отже, подивимося, мабуть, на ті окери, що мені вдалося зібрати, і потім пару слів я скажу про кожен з них. Поїхали! Thank you.
Ось такі чудові ножі, друзі. Тож, щодо моделі Walker взагалі. Модель першого покоління, яку, на жаль, мені не вдалося знайти, була випущена в 81-му році і випускалася до 82-го. Відрізнялась вона ручками, верніше, накладками з тонкої сталі і кліпсою на двох гвинтах. В 83-му році було випущено другу генерацію воркерів, яка ось зараз перед нами. Відрізнялась вона вже кліпсою з трьома гвинтами. От, і з боку кріплення кліпси плашка руків'я була трохи товща. От воркер другого покоління. І, до речі, оце от, фальшлезо було ще таким от коротеньким. Воркер другого покоління випускався з 83 по 94 рік. І в 94-му було змінено на воркер третьої генерації, ось такий, який випускався з 94 по 97 роки. Від другого відрізнявся він плашками однакової товщини і фасками по краю, тобто вже було його зручніше тримати. От, він не був такий вгловатий. Ну, взагалі більш приємний. І, як ми бачимо, фальшлезо вже таке досить довге, і таким же воно було на всіх наступних моделях. Тож, Walker третього покоління. Чорний Walker. От. Вкрай рідкісний ніж. Випускався на початку 90-х. Але про цей ніж вкрай мало інформації взагалі в мережі. Тобто невідомо, скільки їх взагалі було зроблено. От. І навіть точні роки випуску, на жаль, невідомі. Відрізняється ця модель тим, що і клинок, і руків'я, і кліпса все вкрито таким от матовим чорним захисним покриттям. Це карбонітрит титану. От такий от чорний воркер. Клас. Оце от дуже мені подобається. Такий от чорненький афроамериканський воркер. Так, що у нас далі? Так, далі, друзі. За хронологією у нас модель Walker Everest. Отакий от. З гравіюванням на клинку Everest 1991. Про спайдерку Everest взагалі я вже розповідав. Кому цікаво, подивіться окремо. Скажу тільки, що ці ножі випускалися тільки для внутрішнього японського ринку, орієнтовано в 95-97 роках. І випускалося також обмеженим тиражем, але кількість наразі невідома. Випущені були на честь підкорення Евересту в 91-му році. Так от, Спайдерко Walker Everest Edition. Далі, друзі, Walker Tafram. Такий от. Ця модель випускалася в 93-94 роках, також обмеженим тиражем, от, кількість наразі точно невідома, і відрізняється вже руків'ям, на якому плашки були з алюмінію, з отаким от захисним покриттям тафрам. Дуже стійке до подряпин і гарно виглядає. Оця от модель, як на мене, ну вона, мабуть, найбільш вдала серед локерів. Мені особисто вона подобається найбільше. От. Вони набагато легші за рахунок алюмінієвих накладок. От. І ну, круто виглядають. І, до речі,
довше зберігають гарний вигляд, оскільки покриття це дійсно дуже стійке. Коли от ми бачимо моделі повністю з нержавійки, ну такі вони затерті, звичайно, якщо вони носяться з подряпинками, а от ці, ну, це супер. Тож, Walker та Fram. І, до речі, таких вже зібралось 3 штучки. Так. Ну, і нарешті останній на сьогодні Walker Commemorative Edition. Це ніж, який було випущено в 2001 році обмеженим тиражем, який складався з 1200 екземплярів. От. Кожен з них має власний порядковий номер. Commemorative, ця модель зветься тому, що була випущена на честь 20-річчя взагалі моделі Walker. От. Випускалася вона, ну, на жаль, мені не вдалося знайти, але така красива коробочка з написом, який, ну, пояснює ось цю подію. Тобто там пишеться про те, що Walker 81-2001 роки і чим взагалі відрізнялась ця модель. Ручка також з алюмінію, але покриття вже All-Might. Отакий світло-сірого кольору, також дуже стійке до подряпин. От. Ну і номерний ніж він, як на мене, завжди прикольніший, ніж просто звичайний, який більш розповсюджений. Тобто обмежений тираж – це завжди круто для колекції вже. Ось такі от назбиралися на сьогоднішній день в мене Walker'и. Можна ще трохи сказати про ті моделі, які мені не вдалося знайти. От. Найцікавіше є Evolution Edition. Це набір, який складається з двох ножів. Один з них – це, ну, так би мовити, відтворення самої першої моделі з двома гвинтами. От, і тонкими плашками на руків'ї. А другий ніж в цьому наборі – це Walker з клинком з дамаської сталі. Ну, це, до речі, ламінат ВГ-10 та Дамаск в обкладинках. Ці клинки були випущені також дуже обмеженим тиражем і вручну зроблені ковалем Тімом Завадою. Ну, так, зазвичай, може, в мережі і зветься Зовада Walker. От. Також є різні кастоми, які виготовляє Santa Fe Stoneworks. Ну, можливо, зустріти там такі з перламутром, ну, дуже красиві, але це робиться на базі якихось серійних моделей. От. І останній раз модель Walker випускалася в 2014 році як Sprint Run обмеженим тиражем у 1500 штук. Відрізнявся він клинком з сучасної сталі ВГ-10, і на руків'ї була Ж-10 такого приємного темно-зеленого кольору. От. Ну, на жаль, також поки що я не знайшов, хоча іноді вони зустрічаються на вторинному ринку. Можливо, колись пощастить. Що ж, друзі, це, мабуть, на сьогодні все, що я хотів розповісти про цей чудовий ніж Walker. Перша модель, яка була випущена компанією Spyderco, і цей ніж дійсно є прикрашенням будь-якої колекції поціновувачів компанії, ножів компанії Spyderco. На сьогодні на цьому у мене все. Традиційно дякую за увагу і всім, хто подивився цей ролик, і всім, хто залишається на моєму каналі, тож раджу вам продовжувати, буде ще багато цікавого. Дякую за увагу, друзі, на все добре, всім пока!